Добрий вечір. 22 серпня сплив термін розмитнення авто на іноземній реєстрації. Згідно із законом про розмитнення, відтепер на водіїв чекає штраф до 170 тисяч гривень або конфіскація авто. Скільки штрафів вже стягнули у Запорізькій області, про це сьогодні у темі дня на UA Запоріжжя. Нагадую, що долучитися до нашої розмови можете за телефоном 239-02-19, у коментарях в Фейсбуці, а також дивитися пряму трансляцію нашої програми на нашому сайті. Вітаємо у нашій студії Бориса Зарубіна, виконуючого обов'язки заступника начальника Запорізької митниці Державної фіскальної служби, та Олександра Білінського, начальника митного посту Запоріжжя Центральний Запорізької митниці ДФС. Вітаю, пане Борисе, вітаю, пані Олександре. Пане Олександре, на нашому ефірі. Добрий вечір. Нагадаємо, що з 25 листопада 2018 року по 22 серпня цього року, згідно із законами номер 2611 та 8488 щодо легалізації та розмитнення авто на єврономерах, в Україні можна було розмитнити авто на іноземній реєстрації. Пільговий період діяв до 22 лютого включно, тобто 90 діб. Пільга передбачала додатковий коефіцієнт 0,5, тобто знижку на розмитнення 50%. Хочу нагадати формулу розмитнення обчислення авто. Згідно з даних сайту Верховної Ради України, форма обчислення виглядала так. Базова ставка, помножена на коефіцієнт двигуна, помножена на коефіцієнт віку, сягала суми акцизного податку. Де базова ставка – це ставка податку в євро з двигуном внутрішнього згоряння до 3000 кубічних сантиметрів – 50. Понад 3000 кубічних сантиметрів – 100 до 3,5 тисяч кубічних сантиметрів – 75, і понад 3,5 тисяч кубічних сантиметрів – 150. Коефіцієнт двигуна – це коефіцієнт, що визначається діленням об'єму циліндрів двигуна внутрішнього згоряння відповідно до транспортного засобу в кубічних сантиметрах на 1000 кубічних сантиметрів. А коефіцієнт віку – це коефіцієнт, що дорівнює кількості повних календарних років з року, наступного за роком виробництва відповідного транспортного засобу, до року визначення ставки податку. Пане Борисе, скільки авто розмитнилось за період з 25 листопада минулого року до 22 серпня цього року на території Запорізької області? Це питання до пана Олександра. Якщо можна, я відповім на це питання. Звісно, Борис, пан Борис буде стосуватися до нього запитання стосовно штрафних санкцій, якщо так можна більше. А так як розмитнення відбувалося на митному посту Запоріжжя Центральний і частково потім підключується митний пост Бердянськ, то я можу сказати, що за період, пільговий період, було розмитнено більше 2000 автомобілів. Це 2185 автомобілів в Запорізькій митниці було розмитнено. А якщо брати не тільки пільговий період, який був з 22 лютого по 22 серпня, а з 25 листопада по 22 серпня всього в Запорізькому регіоні і після пільгового періоду також? Ну, до цієї цифри, що я назвав 2185, додаємо 104 автомобілі. Це після закінчення пільгового періоду. А скільки на сьогоднішній день перебуває авто на іноземній реєстрації у Запорізькому регіоні? Я не можу сказати за цю цифру, в зв'язку з тим, що в Запорізькій митниці немає автомобільних пунктів пропуску. Автомобілі заходили через автомобільні пункти пропуску, які знаходились на західному кордоні, на кордоні з Білоруссю, може десь з Росією. Але якщо брати офіційну статистику, ті цифри, які були опубліковані ДФС зразу після закінчення пільгового періоду, то цифра була такою, що по всій Україні залишилось нерозмитненими, залишилось автомобілі, які знаходились з порушенням термінів тимчасового ввезення або транзиту, порядку 263 648 автомобілів. Це на кінець пільгового періоду, тобто на 22 лютого? 22 лютого, так, звичайно. А на 22 серпня? На 22 серпня, це можна, знову це така буде цифра, мабуть, не точною, тому що от ту цифру, що я назвав, 263 тисячі, і після пільгового періоду по всій Україні було розмитнено порядку десь 3900 автомобілів, 263 мінус
3900, то десь 260. Але ця цифра буде не точною в тому плані, що давалася цифра порушень на момент 22 лютого. А термін порушення, він продовжувався. Тому що автомобілі були завезені там пізніше, в них закінчився термін там уже, не знаю, в березні, в травні і так далі. То кількість цих автомобілів повинна зростати. Але може хтось вивіз автомобілі, може хтось їх десь здав, так би мовити, на розборку і так далі. Тобто точні цифри зараз сказати ну, тяжко. На вашу думку, чи доречно було продовжувати термін розмитнення, який продовжували, якщо я правильно пам'ятаю, з 24 травня по 22 серпня? Я можу висловити свою думку тільки тими ж цифрами, що за період, коли закінчиться пільговий період, розмитнено було всього по Україні 3,9 тисяч автомобілів. Це дуже мала кількість, порівняно з тим, яка кількість залишилась нерозмитнених автомобілів на євро-номерах. І я вважаю, що... Тобто, хто хотів, той розмитнив? Хто хотів, той розмитнив. Хто мав змогу, той розмитнив. Коли Ніна Южаніна говорила про те, що люди будуть ще десь шукати гроші, десь позичати, це таке. Я вважаю, хто мав змогу, той розмитнив. І в основному були розмитнені автомобілі із тих тисяч, які я називав, в основному автомобілі, більша частина автомобілів була розмитнена рік випуску після 2010 року. Тобто, чим старіший автомобіль, тим менша кількість їх була розмитнена. Ну, в зв'язку з тим, що ви називали розрахунок акцизного податку, який складається з коефіцієнту двигуна і коефіцієнту року. Саме коефіцієнт року дуже сильно впливав на ту остаточну суму, яка вже виходила на розмитнення. Тобто, чим старіше авто, тим більше акциз? Ну, звичайно, звичайно. А приблизна вартість, яка може бути такого авто, який там старше, там, наприклад, там, ну, десь років, нехай 15, плюс на мінус. Ну, я не можу, її треба розраховувати, тому що це буде і акциз, це буде і податок на додану вартість. Ну. Я зрозумів. Пане Борисе, які штрафні санкції передбачені за перевищення терміну тимчасового ввезення авто на євро-номерах? Строки встановлені по тимчасовому ввезенню до 3 діб 170, ні, 850 гривень, від 3 до 10 3400 гривень, тисяч гривень, більше 10, але не більше 20 17 тисяч гривень, від 20 до 30 85 тисяч гривень і більше 30 діб за невивезення 170 тисяч гривень штрафу або конфіскація транспортних засобів. Пане Борисе, а скільки загалом автомобілів на іноземній реєстрації можна перебувати на території України без штрафних санкцій? В якому режимі він був завезений? Для початку. Давайте, якщо в режимі транзит до 10 діб без порушень митного законодавства. Якщо тимчасове ввезення, то до 1 року. Но є певні умови. На даний час в митному режимі транзит громадянин України, резидент, повинен сплатити всі платежі, які підлягають, якби той автомобіль був ввезений в режимі імпорту, 40. Всі платежі, це як застава. Тимчасове ввезення можуть робити громадяни-нерезиденти, які не мають постійного місця жительства в Україні, і тільки вони можуть керувати даним транспортним засобом або бути присутнім в даному автомобілі. Тобто громадянин України, який перебуває, вводить автомобіль на іноземній реєстрації, не може передавати цей автомобіль? Законодавець нам
роз'яснив і внес згідно закону 2612 частину четверту статті 469, в якій зазначено, що передача транспортного засобу для будь-кому, це буде накладення штрафу 34 тисячі гривень, 2 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А також для цілей підприємницької діяльності теж буде складено протокол за даною статтею і накладено штраф 2 тисячі неоподаткованих мінімумів. Пане Борисе, чи можна наразі розмитнити авто тим, хто не встиг після сплати штрафу розмитнити? От, наприклад, людина не встигла, так, розмитнити, вона сплачує штраф. Далі вона може розмитнити автомобіль? Дивіться, автомобіль може бути розмитнений, якщо був ввезений, пільговий період, тимчасовий порядок, він закінчився з 22-го. Тепер, якщо громадянин, який віз його в режимі транзит, може звернутися до митного поста центральної або до будь-якого. Якщо громадянин сплив всі загалом терміни вже, транзиту, ввезення і так далі? Може. Тобто він сплачує, там, образно кажучи, там, ну, беремо, наприклад, там, 85 тисяч гривень або 170, і йде розмитнювати авто. Да, ну, тобто вже вигадна ли це буде? Ні, ну, я розумію, ми проводимо, ну, образну ситуацію. Тобто вже після 22 серпня, наприклад, він... Після 22 серпня, якщо ми беремо, ну, таку, приходить... Так, що от змінилося? Завтра, так? Да, от він приходить. Так, завтра. З 22 ми відраховуємо, скільки діб він прострочив. На нього складається протокол про порушення митних правил за статтею 470. І він подає декларацію, тому що він має право змінити митний режим транзит на будь-який. А чи почали вже накладати штрафи за перевищення терміну ввезення авто на іноземній реєстрації? Ні, ще ні. Для того, щоб накласти штраф, потрібно скласти протокол, здійснити необхідне провадження по справі, а потім винести постанову. Тобто за ці 5 днів ще не було ні проваджень, ні постанов? Ні протоколів, так. Ні протоколів. І ні передбачати? Не можу це вам сказати. Якщо нам поступить інформація... Ну, поки що. Поки що ні. На даний час. Бачите, коли період ще діяв до 22 серпня, то тоді була можливість не складати протокол, а так званий добровільний внесок платили при розмитненні автомобіля 8500 гривень. Незалежно від того, який там вже був термін порушений, чи транзиту, чи тимчасове ввезення, який, то наскільки... Хоч 10 років, так? Ну, 10 років такого не може бути, так, звичайно. Тому що це розповсюджувалось на автомобілі, які були там ввезені з терміну. А коли вже закінчився період, тоді вже вступають в силу ті нормативи, які діють на сьогодні. Тобто складається протокол і далі, як говорив пан Зарубін. Ми маємо коментар Катерини Шевченко, виконуючого обов'язки старшого інспектора прес-служби патрульної поліції в Запорізькій області стосовно того, чи штрафує на сьогоднішній день поліція автовласників єврономерів, тому пропоную переглянути. На даний момент відбувається тестування технічної бази обміну інформацією з митними органами, також на підписання спільний наказ з приводу обміну цією інформацією. Також Катерина Шевченка зазначила, що немає інформації на сьогодні, чи штрафуватиме патрульна поліція власників автівок на єврономерах. Порадила за більш детальну інформацію звертатися із запитом до Департаменту патрульної поліції Національної поліції України. Ми кілька разів намагалися дозвонитися на гарячу лінію департаменту, але ніхто не відповів. Тож сподіваємося отримати письмову відповідь, то обов'язково потім оприлюднимо. Пане Олександре, що це за база даних, про яку згадувала пані Шевченка?
Електронна база даних, от тільки що в коментарі згадував. Давайте я відповім на це питання. Є така база транспортних засобів, які в'їжджають на митну територію України. Прикордонна митниця вносить всі дані, в якому режимі завозиться транспортний засіб, транзит, тимчасове ввезення, і хто ввозить, указується його паспорт, місце проживання, яку він зазначив. Оце і є база даних. Пане Борисе, а чи є у митниці база даних порушників, які, наприклад, вже яких сплив термін везення чи термін транзиту автомобілів? Чи відслідковує митниця загалом фактично рух автомобілів не за реєстрації? Так, я зрозумів ваше запитання. Така база є, база порушників у нас є, ми відслідковуємо, тому що неможливо притягнути за одне і те ж саме правопорушення два рази. Тому перед тим, як складати протоколи, ми звертаємося до нашої бази і смотримо, якщо притягався, ми вже не пишемо тоді, не пишемо протокол. Тобто з 22 серпня, коли вже сплив термін ввезення, тобто термін розмитнення, вибачаюсь, ви, маючи свою базу, фактично вже будете накладати санкції на порушників. Так. А що буде саме не з власниками, а з автівками? Чи буде конфіскація? Вибач, дивіться. Санкція статті 470, 481, частина 6. Там, де є конфіскація, це буде розглядатися районними судами. Яке прийме рішення суд, таке і буде. Яка доля автівок після конфіскації? Ну так, суто теоретично. Якщо вона буде конфіскована і в дохід передана в дохід держави, буде проводитись аукціони або виконавча служба їх буде реалізовувати. Пане Борисе, а хто саме цим буде займатися? Митниця, патрульна поліція, чи це буде якась спільна комісія, комітет? Якщо конфіскація, і ми будемо складати протокол, і по нашим протоколам буде рішення щодо конфіскація цього транспортного засобу, це буде займатися митниця. Ну так, як реалізація в митниці, митні аукціони не сильно розвинута, то буде передаватися до виконавчої служби для виконавчого провадження. 21 серпня заступник міністра інфраструктури України Юрій Лавренюк опублікував пост у Фейсбуці, де він зазначив про те, що в приміщенні Міністерства інфраструктури відбулася нарада щодо вирішення питань розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. Участь у заході також взяли заступник керівника Офісу президента Руслан Рябошапка, голова Державної митної служби Максим Нефьодов, народний депутат України новообраний Владислав Крикіль та представники Національної поліції, ДФС та громадськості. Він зазначив також, що президентом України ініційовано відтермінування запровадження штрафних санкцій на 3 місяці, та вже найближчим часом законопроект буде схвалено. Даний законопроект після обговорення підтримано всіма заінтересованими органами виконавчої влади та громадськості. І за результатами наради прийнято рішення утворити робочу групу, яка за час відтермінування санкцій має розробити новий законопроект, що врегулює порядок та чіткі, прозорі і зрозумілі правила розмитнення автомобілів, як нових, так і ті, які були вже у використанні, які знаходяться чи будуть ввезені на митну територію України. Робочу групу очолюватиме, як було сказано, народний депутат України новообраного Владислав Криклій. Так. Пане Борисе, чи відомі вам, як заступнику начальника Запорізької митниці, результати цієї наради? Ні. На жаль. Чи, можливо, якась конкретника щодо домовленості про ці дії, про які писав пан Лавренюк? Нічого не можу прокоментувати. І не надходило ніяких розпоряджень від керівництва Державної фіскальної служби? Як можуть надходити розпорядження, коли є закон? Є закон. Ніякими розпорядженнями, ні нормативними, під нормативними актами на кожен чим не змінюється.
Зміна закону, буде засідати нова Верховна Рада, буде це питання розглядатися. А так... Стосовно деталей цієї наради та інформації про розмитнення авто, маємо коментар від керівника громадської організації «Автоєвросила» у Запорізькій області Владислава Погорєва. Пропоную послухати. На кінець цього місяця, згідно з інформацією від ДФС, розмитнено 100 тисяч гаком так званих євроблях на території України. Наша інформація нарешті почала співпадати з офіційною інформацією, яке озвучує керівництво держави. 800 тисяч, близько 1 мільйона автомобілів ще не розмитнено. 21 числа в приміщенні Міністерства інфраструктури було проведено засідання круглого столу, де було багато держслужбовців, в тому числі заступник міністра інфраструктури Лавренюк, Рябошапка, заступник голови Офісу президента, Максим Нефьодов, голова ДФС і народний депутат Владислав Криклій. Прозвучали різні бачення нового законопроекту. Було зазначено, що буде платіж фіксований в залежності від об'єму авто та окремо буде екологічний платіж. Яким буде новий закон, якому він буде у вигляді, з перших чисел вересня буде створена робоча група, куди входитиме й наша організація, і ми разом будемо працювати над тим баченням закону, яке влаштує і звичайних людей та всі міністерства. З 29 числа депутати нової Верховної Ради голосуватимуть за продовження відтепер мінування штрафних санкцій. За ці 3 місяці буде розроблений новий законопроект та проголосований. Також ми маємо інформацію, що було кілька прецедентів у Полтавській та Кропивницькій областях. Там співробітники поліції складали адмінпротоколи на 8,5 тисяч гривень. Составляли адміністративні протоколи на 8,5 тисяч гривень на людей. Пане Борис, пане Олександр, чи відомі вам випадки складання протоколів правоохоронними органами у Запорізькій області? На даний час мені це невідомо. По всіх протоколах, по всіх адмінпротоколах, так званих євроблях, які складались, або б складалися б з співробітниками патрульної поліції, вони повинні передавати нам для подальшого теж розгляду. А стосовно протоколів, які вже були складені там в Кропивницькій області та Полтавській області, чи не знаєте ви, там митниця вже співпрацювала поліцію стосовно цього питання? Не можу це прокоментувати, тому що не володію інформацією. Ця інформація була тільки в інтернеті. Да. Так що? І знову ж таки коментував цю інформацію представник «Автоєвросили». Більше такої інформації не зустрічав. Пане Борис, якщо ми кажемо про саме сьогоднішній день, чи буде Запорізька митниця чекати на новий законопроект, чи буде виконувати той закон, який юридично вже діє? Запорізька митниця буде виконувати той закон, який на сьогодні діє. Що можна тоді порадити власникам автівок на іноземній реєстрації, які ще не розмитнили свої автівки? Порада така. Вивозьте. Вивозьте за до митниці на кордоні, і від цього треба ізбавлятися. Тобто ви радите вивозити автівки за кордон і все, там залишати. Якщо хтось ще має якусь надію, що зміниться закон, суттєво зміниться закон по розмитненню автомобілів, тоді, поки діє, на сьогодні діє цей закон, ці правила, то я вважаю, що не потрібно зараз їздити на цих автомобілях. Це моя думка. Тому що в будь-який момент є всі повноваження і в патрульної поліції, і в митниці, щоб зупинити даний автомобіль і скласти протоколи. З всіма тими санкціями, які передбачені законом. Але, якщо ви в тому числі бачите на сьогодні і в Запоріжжі, то ще дуже багато автомобілів їздить на євро-номерах. Люди ризикують, надіються на те, що ніхто не буде складати протоколи. Ну, побачимо. Це ж не то, що там прямо десь хтось буде стояти, якийсь зроблять пункт, і на цьому пункті будуть затримувати всі автомобілі, які порушують терміни знаходження на території України.
скоріш за все, це, як говориться, діло случая. Можна і попастись, але якщо буде так, ну, з порушенням автомобілі зупинений і патрульною поліцією, і буде підключена митниця, то я думаю, що буде складено протокол про порушення митних правил. Дякую нашим гостям за те, що сьогодні завітали до нашого ефіру. Нагадуємо нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про закінчення терміну розмитнення авто на іноземній реєстрації та про те, чи будуть штрафувати водіїв, які ще не розмитнили свої автівки. Дякую нашим глядачам, що залишаєтеся і Суспільним. На все добре. До побачення. До зустрічі.